Всім привіт! Як завжди, я радий вас вітати на своєму каналі Мир і Род Фішинг. Запрошую на риболовлю по хижаку, навіть хижачку, якщо можна так сказати. Приїхав за смугастою рибкою. Хочу вам показати свою обновочку. Замовив такий тубус від Crazy Fish в діаметрі 10 см для своїх спінінгів. Возить в машині. Та й взагалі, якби тягати без боязні того, що можна зламати. Тубус такий доволі якісний, мені сподобався. Є ручка так переносить на плече. Зараз утосилилося три моїх спінінга. Покажу вам. Це Skyline від фаворита з тестом 3.5.18 точніше. Це Rexar від Zemex для твічінга. Ну і обновочка також вже замовив. Не втримався на Crazy Fish собі під кінця такий бюджетний спінінг Aspen Steak. Він 1,90 м у нього зріст і тест 2,10. Такий коротиш мені спеціально лазить отут під гіллям. Та й з лодочки буде мені. Подивимось, потестимо його, що це за продукт такий цікавий. На вигляд вона цікава, зараз вам покажу. Вийшов на сонечко, щоб вам було видніше. Що це за спінінг, його дизайн. Чехол такий, ну, доволі бюджетний, але міцний. Дивіться, який красен. Crazy Fish, Aspen Steak, далі його характеристика, котушкотримач такий класичний, але він самий найзручніший, який я тримав в руках. В принципі, в мене всі три спінінга з такими класичними ручками. Червоний з білим, така вершинка, також покрашена вона в білий. Спінінг тубуляр. Бо дехто, можливо, подумає, що солідна вклейка. Ні, це суцільна вершинка, тубулярний. Ще раз повторюсь. Такий спінінг. Тут карбон Т-30 Mitsubishi. Хуккіпер, до речі, вже тут вмонтований. Мені подобається, не знаю, хто як для себе вважає. Потрібен він, не потрібен стаціонарний, мені зайшло. Ну така паличка, не знаю. Задатки злого бланка є. Ну подивимось, що вийде. Зараз котушечку прикручу до нього. Так як бланк бюджетний, поставимо на нього також бюджетну котушечку. Ну якщо серйозно і чесно, то просто це вона в мене була, якби. Ця котушка Дайва Ніндзя 3000. Не знаю, вона, мабуть, бачила динозаврів. Але досі збереглася в такому гарному стані. Вона була пару сезонів, мабуть, під 130-ми воблерами. І не ушаталась ні грама. Є там невеличкий шурхіт. Але я думаю провести ТО. І вона буде і далі працювати. І тихенько це робити. Ну і сподобалось тим, що тут червоні такі елементи на шпулі і на бланку, як ви бачите, теж є червоний колір. Тому гармонійно поєдналися ці два агрегати, апарати в єдину таку снасть. Шнур тут намотаний 0,6 Yamato, ви бачите його на своїх екранах. Добре, снаряжаємось. А ще там один момент, я покажу вам приманочки, які прислали мені також від Crazy Fish. Подивитесь, можливо, хтось що собі замовить. Посилання будуть в описі під відео. Ну, давайте по порядку. Комета 2,5. Чи комет? Я думаю, комета на українській. 3 дюйма. Також 2,5. Отакі. Я навіть не знаю, як його читати. Хто шарив англійський,
той прочитає. А хто не шаре, той просто подивиться візуально приманочки. Чи цікаві вони йому такі, чи ні. Також комета 3-4 дюйма. 3 дюйма. 3-4 дюйма. Німбли 2 дюйма. Сьогодні буду їх пробувати. Нано Міннов 3,5 дюйма. Німбли 2,5 дюйма. І німбли також 2,5 дюйма. Таких кольорів. Я швидко в'яжусь і пробуємо робити перші закиди. Видвигаюсь на точку перших закидів. Поставив німбла 2 дюйма. І такий джигрік, капелька 5 грам. І дуже надіюсь, що щось піймаю, щоб не даремно цей огляд снастей пройшов у мене. Дуже надіюсь. А якщо й не піймаю, то просто виложу, що зря огляд знімав. Є, друзі, перша покльовочка. Ух, і красень який. Ух, дивіться. Ну це кавуняра точно. Ух. Вдалося обрибити спінінг. В'яже рибку він бомбезно. І дивіться, який ще попав окунь. Красавела. Да. Бомба. Працював німбл 2 дюйми, такий рачок від Crazy Fish. Можливо, ще вдасться піймати. Да, щось не задається. Клюв вже наобривався. Іду знову перев'язуватися. І ще візьму трішки других приманок. Так, а я хотів взяти копію на танку. В такому у кольорі номер 17. Ага. Ну, вона, можливо, і великувата, 2,5 дюйми. Але, як ви бачили, тут окунь є непоганий. А нам же ж і потрібен такий окунь. Дрібного можна наловити
Я знайшов там одну водойму, де дрібного, просто валом. Зараз заправлю таку танточку і спробуємо ще піймати. Головне, що тут малюк тусується. І маєш бути хижак. Але щось зовсім затихло. Синоптик обіцяв сонячну ясну погоду. А вже 11 година, а пасмурно досі. Є. Нарешті. Покльовочка мілкого цього шибздєя. Біжи. Випросив таки покльовочку. І то вже перейшов на 3 граміки. Вже тут заглядаю по різним місцям, глухо, і сонце вийшло. Що йому треба тим окуню? Невже покльовка? Ага. Конечно, розкатав губу. Вже думав збиратись, і під кінець клюнула палка. Ну, хоч трошки мені поганяла адреналін. Є. Ух, щукоїд клюнув. Ну нарешті хоч якась клювака. Зріжеш? Та ні, акуратно взяла. А де ж тебе дістать? Де тут більш пологий бережок? Опа, і єсть. Хоч і заборонена риба, але я радий і такий. Рибачу, вже думаю завершувати це діло неблагодарне сьогодні. Не задалась риболовля, думаю викладати відео чи ні. Півтора окуня піймав. В принципі там була така собі розпаковочка. Тубус вам показав, новий спінінг. Обривив із щучкою. Ну так трошки засмутився, що такий відос не дуже. Другу серію не хотілося робити з наступної риболовлі. А тут влетіла така рибка, щукенця, заборонена, щоправда. Але ми нічого, ми зараз її відпустимо, хай підростає, нагулює жирок. Подякуємо їй за покльовочку. Ну і ще, мабуть, півгодинки перебачу і буду збиратись. Ну то що, відпускаємо цього риба. Дякуємо йому за покльовочку. Чи їй, хто це? Та неважливо, в принципі. Біжи, підростай. Ух, пішла. Ха-ха.
Дивіться, який улов. Достав чиюсь джиголовку і цю, і приманочку. Прикольно. Трофейна буде. Добре, крайні закиди і буду збиратись. Ну, а така в мене сьогодні вийшла риболовля. Така собі. Якби не зовсім я задоволений. Планував трошки пояскравішу рибалочку. Але маємо те, що маємо. Ну, нічого. Ми ж, звісно ж, не засмучуємося. Ще будуть риболовлі. Аби був мир в Україні. Перемога, точніше. Так. Спінінгом. Пару слів. Ну, я, в принципі, задоволений. Хотілося б, може, трошки його якийсь зліший, але не знаю. Ну, він мені сподобався. Далі буде видно, як воно йшло. Коротиш такий, як я хотів, все нормально. Собираюсь, буду їхати додому, бо ще мені сьогодні в рейс. Треба трошки відпочити. Можливо, на після обід воно там щось би проклюнулось. Але пару риб піймав, вам показати. Розпаковочку таку собі відзняв. Не знаю. Ну, все одно скажу. Кому цікаво, підписуйтесь на канал, підтримайте вподобаєчкою, коментарем. Адже стараємося для вас, щоб було що вам вечірком подивитися, або взагалі в вільний час. Я тубус думав сам зробити. Багато там в інтернеті інформації, хто робить, але вирішив, що краще вже такий хай буде, і прикупив собі тубус. Для перевозки спінінгів. Класна річ, рекомендую. Всі посилання на мої снасті будуть в описі під відео. Вам всього найкращого, до нових зустрічей.